Дніпропетровськ пробуджується від зимової сплячки. Його потроги охоплює подих весни. Прискорити її початок взялася прекрасна половина міста. Довелося, правда, застосувати трохи магії, проте воно було того варте. У музей «Літературне Придніпров'я» прийшла весна. Жінка не тільки мама, не тільки жінка, а жінка, воспитывающая, мама, воспитывающая своих детей, которая стоит у плиты на кухне. Но это женщина-творец. И если цей творец что-то забажает, будьте уверены, так воно и будет. Жінкам уже набридли сірі зимові будні. От вони и решили, что весна должна начаться у лютому. Женщины, которые работают в первой художественной школе, они, как никто другой, очень тонко в своих работах ощутили то дыхание весны, которое уже где-то стучится к нам в дверь. Виставка «Магія весни», що відкрилась у музеї «Літературне Придніпров'я», вражає різнобар'ям, а ще надихає та дарує позитивний настрій. Бо прискорити прихід весни жінкам навіть довелося застосувати трішечки чародійства. Мене, як говориться, коснулось крило, коснулось рука Бога і дала мені таку можливість жити, творити, вчитися. Ну, і найголовніше – отримати від цього огромніше удовольствие. Задоволення від побаченого отримали і відвідувачі виставки. Деякі навіть забажали навчитися створювати таку красу. Я мечтаю навчитися рисувати картини Любов Павловни так, щоб вони виходили красивими, рисувати кисточкою, гуашью і акриловими красками. Ця магічна виставка вже надихнула на нові звершення не одного дніпропетровця. Прихід своєї весни можете пришвидшити і ви. Варто лише озирнутися. Анна Труфанова, Олександр Оленіченко. Деталі.